Щиро вітаю всіх і прошу вибачити мені за такий, трошки затримав вас і не зможу так говорити, бо я тільки після опрацювання в швидкій допомозі. Дуже тяжко мені далася ця дорога, та й літа вже не ті, але хотілося щось вам сказати. Правда, що подробиць розказати там деталі, як там, що було, то це немає ніякого сенсу. Я би хотів сказати про це, яке, на мій погляд, має значення саме Нарильське повстання, не тільки Нарильське. Ми ще не повинні забувати, що повстання було і на Воркуті, і в Кінгирі. І то також не змалює значення Нарильського повстання, а підсилює його, бо виходить так, що якби було лише одне повстання Нарильське, так як воно відбулося, воно б не мало таких наслідків серйозних, якби не було тих других повстань Воркути і Кінгіру. Бо це вже пішло як ланцюгова реакція, і Кремль не на жарт злякався. Це вже був жарт. Тому вже то у Кінгірі застосували танки. Як? Ну от ви тут, скільки вас є, можна проти вас танки застосовувати, у вас немає ні зброї, нічого. Якби я був якимось командиром танкового полку, як би я на вас міг пускати танки? А пустили на таких людей, от як ви беззбройні, пустили танки. Це хотілося звернути увагу на значення міжнародне і на значення для нашої України теперішньої. Ми, що найголовніше, ми подолали там страх. Страх – це найбільший ворог людини. А ми його подолали там і показали іншим людям. Ми коли плели пароплавом, Марія Ульянова, ще сестра Леніна, з Дудінки у Красноярськ, до нас рибалки на човнах підпливали. І, хлопці, скільки вас там загинуло, ви з Норильська, ну ви ще їм дасте. Так, усе симпатія людей, усюди, куди ми їхали, то вся симпатія людей була на нашому боці. І це дуже багато значило. І багато людей побачили, хто старших людей, то пам'ятає добре, що найбільшим ворогом нашим це був наш страх. Ми всі боялися, один одного боялися. Так була запущена ця машина каральна і взагалі партійна ця система, що ми не знали, на кого сподіватися, кого боятися. А тут і кожен знав, що як ледве щось скажеш або подивишся, як одного разу Сталін казав на ставці там, що якомусь партійному босові, а що у тебе, що то глаза не так світяться сьогодні. І він вже додому не дійшов. Його вже арештували по дорозі і розстріляли. І боятися було чого. А коли вже ми повстали, і люди побачили, що тут і влада побоялася, то тоді вже пішли рух. Пам'ятаєте, як був у Новочеркаску повстання вже мирних людей, не ув'язнених, потім пішли шестидесятники, гельсінські групи і всілякі дрібніші групи. Все йшло до розвалу і врешті-решт це паралізувало совєтську систему. Вона постійно повинна була боятися вже не видумувати ворогів, а явних ворогів. Бо до того вони видумали. Треба, я би хотів при цій нагоді пригадати, як Хрущов отримав, коли він керував Україною, Сталін дозволив, довірив, то отримав ліміт на розстріл 10 тисяч
людей. І Хрущов справився з тим. Це вже документально, це не таке, що якесь там здогади чиїсь. І йому показалося мало і попросив Сталіна ще спустити ліміт. Бачите, людей розстрілювали по ліміту. Не за злочини, не за кривду за подію на радянській владі, бо такого не було, а як десь і було, то одиниці. А просто по ліміту. Спустив ліміт, скільки-то розстріляти. Я не знаю, як вони підбирали. Ясно, що без всякого суду, без нічого. І ми знаємо розкопки. Я хотів би нагадати, я був на розкопках у тому, у Івано-Франківську, Дем'янів Лаз, так званий. Ну, я в той час був фотографом, але не любив з фотографом ходити, а дуже пошкодував. Я прийшов, там розкопки, там відомий нам усім Круцик тим командував, гори тих кісток, ребра, руки, ноги, а голови зробили такі скрині великі і голови туди. Кожна голова продіравлена, видно з малокаліберної зброї. І на голові номер, бо як інакше порахувати ті усі жертви, кожна голова. Але верхня голова мене так шокувала, що я дуже пошкодував, що не взяв апарат. Ну, череп, не голова, я кажу, голова, а то череп. На черепі дівоча коса. Аж не можу. Така повна, а ми знаємо, що волосся в землі не гниє. І коса так збереглася, як треба. І хтось поклав ту косу отак поверх того черепа. Це б добре, би якийсь художник змалював таку картину. Кого розстрілювали? З мого села першого арештували після того, як нас освободили від гнета панов польських, так як вони говорили тоді, то перший був на прізвище Петрова Рига. За що його арештували? У 33-му році він передбачував газету львівську «Громадський голос». І там йшлося про голод на Україні. А тоді мало хто міг собі дозволити газету читати, а то у неділю сходилися сусіди до нього, він читав, бо він передбачив газету. І прочитав про голод. Коли нас освободили, то йому згадали про наклеп на радянську дійсність, арештували і підібрали момент на самий святий вечір. Вони вміли це так зробити. Арештували, судили, дали небагато, 5 років. Він поїхав, вивезли його в інтуз, з інти був один лист, і по сьогоднішній день за ним слід пропав. Таких було багато. А ще як вони вміли не тільки стріляти, арештувати, стріляти, а знущатися, як найдуші вколоти. Я знав одного хлопця, який женився в той час, але в той час весілля не робили, бо всюди гинули стрільці, вояки УПАС, то кожен день вся якась свіжа смерть, то вони вже обвінчалися вдвоє в церкві, і з церкви йдуть без музики, додому розходяться, він до свого дому, вона до свого, потім він має її забрати. Він прийшов до свого дому, вона до свого, їх обидвоє арештують і пішли. Отак вміли не тільки нищити нас, а ще й знущатися, садист проявляти такий. Мені дуже прикро дивитися тепер, як кричуть по телебаченню оці провладні прихильники влади, що нас розстрілювали. Я ще б хотів сказати, що красноармійців розстрілювали, то Колісниченко дуже там
розвивається. Ну, я про один розстріл розкажу, він відомий вже, може, не всім. Мирослав Симчич. Це був сотник, молодий хлопець, добре зорганізував сотню, добре, мав добре відчуття. І коли вчув, що у 47-му році було масове виселення українців з Галичини, і він мав інформацію, що на Космач, село знамените на Гуцульщині, це багато знають, іде колона машин, яка має вивозити людей. Як їм зашкодити? А зробити засідку і обстріляти їх. Ну, але де засідку? Він не знав, чи з Коломиї буде йти ця колона автомашин з вояками, чи з Косова, де ту засідку робити. Ну, інтуїція, як йому підказала, так він зробив, там якийсь був згин на тих, що мали з Коломиї їхати, і нарешті їдуть. Їдуть, повільно. Перед мостом стали, там був якийсь такий загін, а у нього з обидвох боків засідка. Скоростріли, автомати, карабіни, навіть каже, що було пару легких мінометів. І він то все відповідно розставив і сказав чекати на його команду, не стріляти так. Під'їхала колона, перед мостом зупинилися. Перша зупинилася автівка легкова. Там їхав, я наперед кажу, генерал. Може, мені хтось підкаже його прізвище? Я забув то. О, то він депортував кримських татарів, Кавказ, то все. Він був дуже, вже мав досвід великий від переселення людей. І до нього почали офіцери ходити від машин, отримували інструкцію і відходять. І нарешті Симчич відчув момент і скомандував вогонь. То там ніхто живий не залишився. А тепер нам кажуть, що мирних людей нам винищували. І той генерал також загинув там, утім. Усі загинули, хто там був. То винні вони чи не винні? І мирних людей розстрілювали, чи не мирних? Я би хотів, щоб оцю подію знали і в Криму, і на Кавказі, усюди, де оця мітла замітала людей. Я коли був в Караганді, працював на будівництві Дворця культури Горняков, такий величезний палац культури будували. І там був один майстер з вільнонайманих і каже мені, бачиш оту гору? Невишка, такий горбок. Каже, там ваших людей 900 загинуло, коли ви сюди приселяли. Виселили сюди, а помістити їх нема де. І їх на гору загнали, довкола охорона, а тут зима настала, і вони всі позамерзали. 900 чоловік, каже, ваших тут на цій горі лежить. Отака то була радянська влада, так проти неї ми боролися, і, на жаль, приходиться ще тепер боротися. Ну, може, буде з мене. Ага, я ще хвилинку, я десь бачу, тепер не бачу, де вони поділися. Тут від Смолоскипу були люди з пакетами. То, здається, вони з моїми книжками. Ось сидить. Так, є. То як ви їх тут будете? Розповсюджуються там, так. Ага. Ну, добре, то вибачайте. Дякую за увагу. А там вже хтось мені показує. А ще одну штуку скажу. От я отримаю бандеролю з Києва. Жінка пише, у мене 3 вищих освіти, я працювала в міністерстві, а прочитала вашу книжку, то я
почала так дрижати, що я вам листа написати не можу. І просить автограф. І для того вона мені прислала мою книжку. Ну, розумієте, що я поставив її автограф, побажав всього найкращого. Думаю, що ця книжка розійдеться поміж людьми. І... Бо там, що я вам скажу, яку рецензію дав мені, оцінку полковник КГБ Павленко, коли перший раз вийшли ці мої спогади ще в Америці у 80-му році. І якраз Осип Зінкевич видавав ту книжку, то він мені сказав так: ви у своїх спогадах описуєте тільки факти, не заперечуємо нічого, але коли читати, то голова пухне. Але я хочу, щоб вам не голова пухла, а щоб ви набиралися сили, мужності, відваги боротися з цим злом, яке ми сьогодні маємо в Україні. Дякую.